Собачки отдыхают, потому что солнышко светило с этой стороны, теперь зашло. О, а наша мама, бабушка, решила что делать? Просыпать перчик горький. Ну, солнце зашло. Тебе не жарко, мам? Не жарко. Не спеши себе помалу такого просыпай ты. О, то будет бабушкин перец, видишь? Иля, а ты что, помогать бабушке решил? Бабушка сама сделает. Ты хоть на стол, но не залазь, папа тебе подсадит. Давай. Опа! Молодец. Вылез ты перчик. Хорошенький уже зацвел. Ну а уже смотри, уже маленький перчик появился. Ага. Видишь, это перец горький. А вот маленький уже есть. Уже есть маленький. А вон, угу. Да. Уже перчик пошел маленький. Да мне как раз на рынку тогда я покупала, она мне на сдачу говорит, берите перец. О, Виля захотел шашлыка. Ты куда залез, Вильчик? Виля, ты куда залез? Шашлыки не будем делать. Ну я ж куда залез на камин. Артист, куда за забор? Нельзя. Хочешь сидеть там? Ну сиди. Свиней хочет, там свинь. А там свиньи, то он слышит, наверное, хочет свиньи. А Долька, смотри, как грязно. Мой какой бок весь грязный лежит. Она ж лежит на том. Та бо жарко. Жарко оно. Лежить. Така жара у нас. Слава Богу, пішов вітерок. Трохи, та й не жарко. Так, то що вітер, а так би то... Я вже з неділі трошки похолода. Ну, вже не так, звісно, не буде такого холода, але хоч уже хоч би... Хоч би вже не було такої жари, щоб вітерок був, прохладніше було. Буряк хорошо пошел, ты видала, какой буряк у нас будет? Все в'яне, в'яне, и поливающий в'яне. Ну, там жара, оно все сверху палит. Даже кабачки пішли, то не було тоже. Ну, ты ж видишь, как бы не поливали, то вообще бы все позасыхало. Да, засохли бы. Все бы позасыхало, то и все. Потихоньку себе, сколько там просыпало, то... Боже. Тут трошечка їх, а така баба не посадюща. Посапати хоче, грудочки побити. А що ти робиш? Правильно. Треба, треба. Зима прийде, то треба їсти. Ну та тут цього перця немного, але... Тут мало перчика. До борщика хорошо такого горький перец. На той год. Вот суха земля. Скільки не поливав, як камінюка. Гепи би такого той. Ти ж кожен вечір поливаємо. Ну. А то що? Ні, то цвіточок такий, якось в'ющийся, Каляня купив. Якось таке дерево або цвіток такий в'ющийся. На наступний год буде, в цьому году він маленький. Вже все. Ой, як зачепила. Пахне помідорами, так? Помідори так пахнуть, листечко пахне. Ой, моя дитина, заховалась в холодочок. Ну, спрятався в холодок. Так, Вілечка? Жарко, да. А Долечка морковку роє. Доля, ох, мамка увидит, тебе дасть за морковку. А ну вилазь оттуда с морковки, быстро. Иди сюда, иди сюда. Положение не хочет. Да понятно, она по морковке. Ну, то в принципе, она уже ничего не сделает, она уже выросла. Она по теньку лазит, язык высунул. А Вилечка, да жарко тут, куда ты залез, малыш? Во вторник? Во вторник. Сильно магнитные бури. Кто сердцем, то давление, кто головные боли. Люди добрые, вся зараза на людей. Все зараза на людей. Люблю сапать. Лаки два яблока видала. Я не знаю, когда их надо срывать. Там на солнечке не будет. Смотри, аккуратно больше упадешь. Это что, стучишь? Не, это я специально уголь высыпал. Специально, чтобы они не будут мурашки лазить, того. Ей не надо пить, хватит. Видишь, каких два яблока? Каких же два яблока больших? Яблоки. Видала, какие два яблока больших? Угу.
Гарні, величенькі такі. Ну, а я що? Не знаю, то ще рано, наверное, їх сривати. Ні, ще похолода тоді буде. Так, що... Але таке маленьке дерево і два яблуні дали, два яблочка. На той год буде більше. А це що? Нічого страшного, на следующий год буде. Но... Нічого. Поливай, не поливай, а бур'ян вилазить, не треба поливати. Ну, та що зробимо? Бур'яни вириваєш і сапаєш одинаково. Маю капусточку трошечки. Цей вечором полєв, щоб тяженьке було. Ото сонце, жарко. Жарище таке, що всі хочуть, щоб прохладненько було. О, а то бур'ян що то? Це бур'ян такий. Ого. Може, всі будуть їсти. Не, королі то не будуть їсти. Не будуть, королі то не будуть їсти, бо їм друга, я не знаю, то два короля, то хорошо їдять, дві королиці, а тих два короля, то так не їдять, вибирають собі траву. Знаєте, що тут була цибулька, то зірвали вже цибульку, вже так закрили трохи, заморозили цибульку. Так, да, був лук. Зима лук, прийде та й поберуть. І це теж поглянув. Що то таке? За полетна його називають. Полей? Ну, вже зацвів. Угу. Вже. Як осипиться, то буде по. Як би воно була земля, як земля. А то більше каміння. Та й нема землі. На той год чорнозьому завезем. Вже будемо тут здорові, то якщо нас ще болезнь не застане вірус, то холера б його забрала. Ти боїшся віруса того? А болезнь хода по всім білому світі, скільки діток, скільки всього. Люди добрі. Це не шутки. Це не шутки. Ану на, ти може будеш їсти? Та ні, Віля такого не буде, що дурної полинь є. Я таку траву не їм, правда, Віль? Що там? Сливка, бач, сливочка. І то. І то є, так? Да? Смотри, і то бідолашка. Тоже мало в цьому году. А ти посмотри, скільки з тої сторони у сусідки алича і, і пропадає. І ніхто не обриває. Ну, хорошо компоти позакривати. Ну, варенье я не знаю, а компоты то хорошо с ним. Можно поле, нечего сапать. А, то ты хочешь поле, 3 гектара, чи що? Я привыкла. На буряки? У селі. То буряки, що ти, 25 кілометрів, 35. Вони такі здорові. Як хоч не сапать, бочку вивезуть, а та бочка, боже, от карасину, пібо! І не хворіли. А тепер, Боже, руки миєм, все і боліє. Ой. Та по часі вода другая, раніше була вода другая. Так. Все ти гетто, що ти робиш. Нема нічого доброго. Не з'їсти, не випити, не... Як ти казав, Господи. Що ти ж... Оце так хворіють люди. Боже, Боже. Там війна, а там... Це Бог, і хто його знає, як його жити на світі, і що ожидати, і що ожидати. Ото ще біда, що на один глаз не бачу, я б ще бачила, що пізно операцію робить. На один зробила, на другий вже пізно. Зараз ні, зараз не можна робити. Та де, мені вже роки. Вже не можна, зараз не можна робити. То вже я не витержу. Опасно, лучше вже хай як їсти. То вже треба всю больницю проходити, цю от пальця. Як ти казав, і крові, і всього здавати. Ну, ти ж тоді коли? Як я тебе висилав, то тоді ти коли діяв? Уже пройшло скільки? 4? Ну. Та більше? 5 років, ні? Чи більше? Та вже 5 років. Ні, навіть більше, мабуть, пройшло. Вже більше, Саша вже мер. Та було... А то що до Саші? Десь 6 або 7 років, як пройшло, то, як тобі на глаз були діяли операцію. А то що до дитини? Я вважаю, що це сухіше. Ну, це вам таке чудо, люди. Отак, в твоєму домі треба щось робити.
не спать. Ну да. То не на балконе. А не спать, бо на балкон вийдеш, ноги простягнуть. Ей, котеночина, йди гуляти. Та й вийдеш, та й гуляєш трохи. Напечешся та чекаєш. А тут то заметеш, то сапочку візьмеш. Та так здоровенький буде. А то так би лежала, спала, то більше б захворіла, болезні достала. Люди добрі. От таке. Мама решила порезать на сушку. На яблоки. Яблочко. Алыча это или что? Алыча, да. На сушку. На сушку порежем. У нас такая сушка есть. Вот висит две такая голубая, синяя. Вот. И мы туда добавим. Она специально закрывается. Мухи не залетают. И будем на зиму иметь на компотик. Так, мама? Ну, на компот. На компот. Зимой будет. Взял, видите, замість водички. Так, зимой то супер. Випив, та є.